Наша шахта становиться з колін, піднімається з колін. На сьогодні професію шахтаря складно назвати перспективною. Це пов'язано в першу чергу з особливою небезпекою цієї роботи. Та все ж ми поцікавилися, що ж найбільше спонукало їх до вибору саме такого заробітку на життя. Дід, і я шахтер, і брат шахтер. А ви не боялися перший раз, коли вийшли в шахту? Ні. У мене всі, починаючи від діда, батьків, всі браття, всі це покоління, починається вже з 4-го покоління, всі шахтери. І от я став шахтером. А взагалі сьогодні ви гарно попрацювали? Як взагалі оцінити роботу бригади своєї? Нормально. Для когось ця шахта стала подарунком долі, багатьом дала путівку в життя. Та в цьому місці живуть не лише працьовиті та віддані своїй роботі люди. Тут мешкає ще й чимало творчих та всебічно розвинених особистостей, які з самого дитинства займаються в будинку дитячої та юнацької творчості. В Лутугінському домі дитячого творчества ми займаємося вивченням народної ігрушки. Ми вивчаємо слов'янську ігрушку, це українську ігрушку і ігрушку інших народів світу. Вот здесь изобилие всяких работ, дети лепят ее буквально из серого комочка глины и каждую работу доводят до конца. Значит, вы видите русскую игрушку, она более яркая и разноцветная. И, конечно же, украинская игрушка. Украинская игрушка очень динамична, очень веселая, радостная. Здесь множество работ. Ценность этих работ в том, что все работы творческие. Дети сами задумывают работу и доводят ее до конца. И вообще девиз нашей майстерни – весь час ми будемо без упину з глини і пісень ліпити Україну. Глина – це природний матеріал, у роботі за яким немає протипоказань і вікових обмежень. Ліпити може кожен. Вона сприйнятлива до почуттів і може ефективно змінювати емоційний стан. Можливо, саме тому іграшки на полицях то веселі, то сумні, то грайливі, то смішні. Ой, на горі білий камінь, ку-ку-ку. Ой, на горі білий камінь, верховенка сидить на нім, кукурі, ку-ку-ку-ку. Ой, на горі білий камінь, верховенка сидить на нім, кукурі, ку-ку-ку-ку. У цьому краї живуть люди різних національностей. Вони знайшли тут свою батьківщину. Зберігають вони звичаї і традиції, а також розвивають таланти. Прийшов доня верховинець, верховенко дай м'явінець, кукурі, ку-ку-ку-ку. Здавна Соловейка вважають співцем добра і кохання. Його голос настільки чистий і високий, що він просто очищує душу, і про нього складають пісень. Отже, слухаємо ансамбль «Горицвіт» з Лутугіна. Next time.
Оксана, мы приехали из Шахтерского края, поэтому привезли вам в подарок шахтерский торт. Примите, пожалуйста. Ой, дякую. Я знаю, что это еще один символ Луганщины, так? Да. А то место, где мы живем, Лутугино, окружает не только шахты, но там есть очень красивые места, где поют соловьи. Про что вы и заспевали, так? Так, правильно. А там, где поют соловьи, живут очень счастливые и хорошие люди. Дякую дуже щиро. Звичайно, не пісною єдиною живе фольк-мюзик, але такими смачними солодощами. От Соловейко він співає чистим голосом. Напевно, ніколи не хворіє, так гарно співає. А от як ви гадаєте, так, щоб був чистенький голос і ніколи не хворіти? Ну, не дай Бог захворіла, може є якийсь народний рецепт? Ну, ми знаємо один поки на сьогоднішній день. Нужно з'їсти без перерыва 15 лимонів. Ой-ой-ой-ой! 15? Слухайте, ви не повірите, дорогі друзі, от ми не домовлялися з колективом, але вашу пісню переспівує гурт, який точно ніколи не хворіє, і називається він, ну не повірите, «Лимон». Східною Україною залишила для кожного з нас маленьку скарбничку спогадів. Водій пригадує луганські дороги, оператор – мальовничі краєвиди, режисер – цікаві знахідки, а я – сильні і талановиті руки. Дивимося. Антрацит – це високоякісне збагачене вугілля. А чим багате місто антрацит, ми зараз з вами побачимо. Географічне розташування міста дуже вигідне. Воно знаходиться в центрі Донецького кряжу, і його підземні надра містять велику кількість корисних копалин, а саме кольорових металів, вапняку, глини, кажуть, навіть золота. Ми в копальні по золото не полізли, та нам вдалося познайомитися зі справжнім антрацитівським самородком, який пов'язав своє життя з клинковим ремеслом. Дивлячись на творіння майстра, сказати, що дух перехоплює, означає не сказати нічого, адже просто не віриш в те, що бачиш.
Усі роботи виконані ідеально і свідчать про величезну професійність та безмежну любов до своєї праці. Так, майстер все робить своїми руками, адже саме вони здатні втілити в реальність будь-які його оригінальні задуми, народжені неймовірним талантом та почуттям прекрасного. Я був когда-то шахтером, і вже в то время я вже займався, в принципі, изготовлением сувенірних і охотничьих ножей. І ніколи не рівняв, допустим, що тяжелее і що, допустим, легче. Смисл в тому, щоб воно приносило как бы удовольствие. А от перша ваша робота, ви пам'ятаєте її? Конечно, першу роботу я дуже хорошо помню. Це було в 6-летнім возрасті, мені було 6 років всього тоді. І великий гвоздь, сотка гвоздь, я розковав його молотком, засунув в печку, в тайні від батьків. І рукоятку я плюв, тобто клинкову часть. Получається, я розковав, відтягнув, як би зараз я на кузнечному язикі. Оттянул ее просто в миллиметр в фольгу, потому что ну, не думал я еще тогда о жесткости, все, просто мне было интересно ковать. А рукоятку я оплел проволокой. И получился такой интересный, в принципе, кинжал. Это для 6 лет кузнечная работа. Сейчас, у меня даже сейчас я не могу себе представить, допустим, как я в 6 лет это сделал. Усі авторські роботи, а це понад 500 довголезових виробів та близько 1000 ножів, говорять про те, що сучасний український зброяр ні на секунду не зупиняється. Він у постійних пошуках нових цікавих тем, їх втілень та створенні ексклюзивних композицій. Одну із своїх робіт, а саме богатирський меч завдовжки понад метр, Олександр присвятив своєму дідусеві. На клинку майстер дорогоцінними металами викорбував 24 епізоди з повісті Костянтина Симонова «Дні і ночі». Основа меча – сталева. Руків'я – виточене з бивня мамонта. На хрестовині рукояті – позолочена діаграма битви під Сталінградом, у якій відзначився дід Олександра. Робота над таким шедевром – справа не одного чи двох місяців. Важко навіть уявити, скільки це займає часу. Не останню роль відіграє і моральний бік, адже майстер в кожне своє творіння вкладає частинку душі і, працюючи над ним, отримує велике задоволення. Учасники цього ансамблю отримують велике задоволення під час того, як виконують українську пісню. І сьогодні привезли її нам – ансамбль «Любисток». Співайте! Я у Києві була, ну да я, там спідницю вибрала, ай-яй-яй. А тут розпорка, там діра, ну да я, баяніста звабила, ай-яй-яй. Гарна я походка, спідниця коротка, сорочка з батіста, люблю баяніста, гарна я походка.
Хороший баяніст в ансамблі – це велика рідкість. І його завжди дівчата бережуть, його і підгодовують, його жаліють. От, а скажіть, будь ласка, пане Володимире, от в цій пісні там і ні допомогла ні сорочка з батисту, ні коротка спідниця, втік баяніст в інше село. Як дівчата вас оберігають? Це в мене дівчата самі гарні, і я втікати не буду, це пісня. Так? Просто пісня і все. А в мене дівчата самі гарні, і я чого від них тікати. Дякуємо вам, дівчата, за те, що бережете такого гарного гармоніста. А це каравай від нашого селищного голови Очеретяної Катерини Григорівни. Дякуємо. Дякую щиро вам за каравай, дякую вам за подарунки і за баяніста такого щирого, гарного і хазяйновитого. А вашу пісню переспівує гурт «Золоті ворота». Та молоденький, нудая, музикантів не.